Переселенка з Лисичанська Карина привела до Хмельницької поліклініки номер 1 свою свекруху Надію Андріївну. У нас заболіла мама. У нас захворіла мама через ці військові дії. Ми приїхали до невропатолога. Я навіть не приходила, а зателефонувала до реєстратури. Без проблем в телефонному режимі нас записали. Поки все влаштовує, дуже все лояльно. Навіть довідка не потрібна, хоча ми вже всі документи зробили. Світлана приїхала до Хмельницької з Білої церкви. Розповідає, що хоче потрапити на прийом до офтальмолога. З дому очки не взяла, а їх треба виписати. А не бачу все. Перший раз ми тут. За словами медреєстраторки Хмельницької поліклініки номер 1 Тетяни Галкіної, зараз до них звертається більше переселенців, ніж жителів громади. Ми всіх приймаємо, відправляємо до сімейних лікарів, і вони їх приймають. Вони дуже хворі переселенці люди. Яка амбулаторія дежурить, то ми їх розподіляємо по врачам, по сімейним лікарям. 211 внутрішньопереміщеним громадянам надали допомогу в амбулаторії номер 1 Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2, розповіла завідувача медзакладу Наталя Костюк. Частина з них укладає декларацію, це ті пацієнти, які вважають, що вони не зможуть вже поспілкуватися зі своїм лікарем або втратився зв'язок у них з ним. А інша все-таки залишаються на зв'язку зі своїми лікарями. Так як наша амбулаторія знаходиться в центрі міста, тому майже щодня до нас звертаються в межах десь 10-15 чоловік переселенців. За словами директорки Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмили Головко, якщо на території громади офіційно зареєстровано 30 тисяч переселенців, то майже 20 тисяч з них мешкають на території роботи їхнього центру. Ми на сьогоднішній день маємо біля 1500 звернень пацієнтів, які є внутрішньопереміщеними особами. На 1 березня у нас було 166 тисяч декларацій, а вже на 1 травня ми маємо 169 тисяч. З цієї кількості десь орієнтовно біля 1500, навіть до 2000 є декларації із внутрішньопереселеними нашими громадянами. До наших амбулаторій звертаються люди вже з такими серйозними захворюваннями і з легкими, там ГОРВІ, нежиттю, пацієнти майже не звертаються. Людмила Головко розповідає, що в електронній системі охорони здоров'я зараз є можливість записування пацієнтів на прийом без укладання декларацій. Ми декларації нові не укладаємо з пацієнтами, які приїхали до нас з інших територій. Це, так мовити, із солідарністю з лікарями загальної практики тих територій, там, де проходять бойові дії, для того, щоб Національна служба здоров'я могла їм оплачувати їхню роботу. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач розповідає, що невідкладну медичну допомогу надають всім переселенцям, які її потребують, незалежно від того, в якому місті у них підписана декларація сімейним лікарем. А от якщо вони претендують на якісь наші міські програми, тобто пільгові рецепти для пільгової категорії населення, допомога онкохворим в плані гормонотерапії, допомога дітям з цукровим діабетом, те, що запроваджено, виділяються кошти з міського бюджету і запроваджено на території нашої громади, то тоді вони мають і бути зареєстрованими, і підписана декларація сімейним лікарем. За словами Бориса Ткача, для виписки рецепту за державною програмою «Доступні ліки» переселенцям не обов'язково підписувати декларацію з місцевими лікарями. Наталя Сідова, Іван Овчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.